Про необхідність повторно розслідувати загибель Миколи Бичка у парламентській комісії вже заявляли. На виїзному засіданні в Харкові це обговорюють із правоохоронцями. Ми не можемо вимагати прийняття цього рішення, ми можемо наполягати на ньому. Громадськість наполягає на тому, що це було вбивство, згідно того, що він займався своєю громадською діяльністю по захисту екології. Активіста знайшли повішеним в червні минулого року. Попри впевненість мешканців Ісхара в убивстві, слідчі Чугуївського відділу констатували самогубство та закрили справу. Водночас, за словами правозахисника Романа Лихачова, деякі дії та експертизи взагалі не були проведені. Навіть слідчий експеримент щодо моменту повішення. Натомість на комп'ютері активіста нібито знайшли інформацію суїцидального характеру. Ніхто не задумався, я думаю, спеціально, над тим, яким образом Николай самостоятельно мог підставити цю тяжелу колоду, которые два человека не могли просто даже подтащить. Ряд следственных действий были направлены с определенным уклоном, а именно уклоном на поиск моментов для суицида. Лихачов наполягає на економічній версії. На той час у селищі резонансу набула тема забруднень хімікатами очисних споруд та річки Уди. Її висвітлював Бичко. За підсумками засідання ТСК повідомляють, провести повторне розслідування можливо лише у випадку, якщо напише заяву єдина родичка активіста – його мати. За словами Лихачова, вона цього робити не буде. Тому ця справа закрита. Мати постраждалого поки що не зверталася про якісь, що вона не задоволена, що вона хоче поновити справу. Тому поки зараз ми залишаємо цю справу в тому стані, якщо мати буде звертатися, то ми зможемо ініціювати щось. Самі ми не можемо. Справа щодо нападу на Дмитра Булаха розглядається в суді, але були лише підготовчі засідання. Два виконавці та організатор утримуються в СІЗО. За версією слідства, саме вони в серпні 2017 року побили активіста та вдарили трубою по голові. Булах отримав травми середньої тяжкості. Ніякого прогресу немає, навіть приблизительного, скажімо так, розуміння цього немає. Для мене, безусловно, важливо не виконавець, а заказчик цього преступления. Я думаю, що це люди, які так чи інакше злоупотребляють бюджетними ресурсами. Я і моя організація всячески мішали, і ми мішаємо далі. Менше ніж за місяць після Булаха заявив про побиття ще один антикорупціонер Євген Лісічкін. Він постраждав не так сильно, як колега. Поліція дуже слабко працювала і розслідувала цю справу. Вони спирались на взагалі версію ту, яку їм фактично сказали, можливо, їм надиктували виконавці і організатори про інсценування. На думку правоохоронців, доказів для передачі справи до суду недостатньо. Постанови про закриття провадження активіст оскаржував тричі. Зараз домагається зміни слідчих та процесуального керівника. Процесуальний керівник і слідчі стверджують про те, що не встановлений механізм умисних тілесних ушкоджень. Була перекваліфікація з 296-ї, з хуліганських дій, на 125-ї, на нанесення умисних тілесних ушкоджень легко. Лісічкін повідомив членам ТСК, кого вважає замовниками. Правоохоронці пообіцяли їх допитати. А також взяли справу на особистий контроль. Але активіст не налаштований оптимістично. Каже, що чув це і раніше. У вівторок Лісічкіна викликають на допит щодо нещодавньої медичної експертизи. Олена Нагорна та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».